Любов Горницька – суддя змагань і найстарший учасник спартакіади серед пенсіонерів. У минулому – тренер з футболу. Наразі теж не пропускає нагоди відчути дух змагань та суперництва, але вже у більш спокійних іграх. Я граю більярд, настольний теніс, дартс, от зараз доміно. Єдине в нарда не можу грати. Шашки, шахмати. Я в тому році перше місце по шашкам зайняла. Є пенсіонери, вони що, підробляють, да, там де-то. Ну, я одна живу, у мене син умер, муж умер. Значить, я одна живу. От іменно мені якраз дуже дорого общення. Спартакіада для пенсіонерів включає змагання з більярду, настільного тенісу, дартсу, шахматів та шашок, а також з нардів та доміно. Цьогоріч взяли участь майже 40 учасників. Возраст учасників від 50 і старше. Дуже приємно наблюдати, що серед всіх учасників є ті, кому за 70 і навіть за 80. Хочеться пожелати, щоб покоління, яке молодше, яке підтягується до цього возрасту, теж приходили, участвували, займалися з нами активним образом життя. Загалом же це ювілейна 15-та спартакіада серед пенсіонерів. Дехто з гравців є постійними учасниками змагань. Наприклад, Олександр вже 5-й рік поспіль бере участь. Грає у більярд, доміно та нарди. Каже, приходить сюди не стільки пограти, а більше поспілкуватися. Здесь мы отдыхаем, общаемся, всегда с радостью встречаемся с друзьями, потому что сейчас самое главное для нас общение. Мы как бы сейчас такое время тяжелое, и нам нужно необходимо поддерживать друг друга. Міська спартакіада закінчиться до кінця тижня змаганнями шахів та шахматів.